Шановні уманчани та гості нашого міста, я хотів би нагадати вам, що сьогодні вже 111-й день війни. Але, на жаль, у багатьох людей у нашому місті війна вже закінчилась. Пам'ятайте, у нас немає активних бойових дій лише завдяки нашим Збройним силам України, які сьогодні ціною свого життя захищають нас на передовій, не даючи ворогу захопити наші землі. Останнім часом отримую дуже багато звернень щодо вживання алкогольних напоїв в громадських місцях, площах, парках, скверах, дворах житлових будинків. Звертаюсь до вашої свідомості. Не вживайте алкогольні та слабоалкогольні напої, дотримуйтесь правил поведінки в громадських місцях. А також хочу наголосити, що в країні військовий стан, а це означає, що заборонено продавати алкогольні та слабоалкогольні напої з 20-ї години вечора до 5-ї години ранку. Згідно з розпорядженням військової адміністрації, створено комісію, до складу якої ввійшли працівники поліції, працівники військового комісаріату, а також муніципальної варти. Починаючи з 15 червня, патрулі будуть слідкувати за дотриманням правопорядку в громадських місцях. Будьте свідомі, дотримуйтесь правопорядку, і тоді все буде Україна.